В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Грабанчук. Вони знищили моє житло у день народження сестри. Історія Данила, який мешкав у 118-му будинку на Перемозі. Тож сьогодні в наших гостях Данило Різун постраждали від ракетного удару на Перемозі. Данило, я вас вітаю. Доброго дня. Ну, по-перше, як ви? Живі, цілі, на щастя. І таке більше рада, що просто живі. Чи можемо ми зараз з вами відновити хронологію того дня? Ну, взагалі так. Гарно запам'яталось, скажімо так. Ну, я зранку прокинувся, пішов на роботу, я працюю в барі. І у нас зранку там прийшли люди, там ЗСУ, ну, це мої знайомі. Вирішив покурити кальян, ми з ними стоїмо, спілкувались. А в цей день якраз десь о 13-й годині у мене збиралися родичі, ну там бабусі прийшли, приїхав племінник Ян, ну 6 місяців йому зараз, зять Богдан, це ну, його батько, сестра там, їй ну, 19 років виповнилось. Всі зібралися, йдемо, там, я на роботі спілкуюсь, там, зранку подарував подарунок, і потім просто почув гучний вибух. У мене бар буквально метрів, мабуть, 600 від дому, тому двері у мене нарозпашку, все захиталось. Ну, м'яко кажучи, одразу на вулицю подивився, де був ну, дим, і просто якось я туди одразу побіг. Спочатку, коли забіг просто у своє подвір'я, то я побачив, що купа бетону, там ну, люди хтось плаче, хтось у крові вже. Там діти вирішать. Я почав бігти далі, бо мій будинок він на набережну смотрить. І почав бігти і просто побачив купу диму і не бачив свого під'їзду. Потім там хтось мене за плече намагався схопити, але ну, не вдалося. Потім цей чувак назвав мене бігунцем, бо швидко бігав. Почав підніматися нагору і чув просто, як будинок там ще падає. Ну і таке там на люди. Нагору куди? Вгору я на 8-му поверсі живу. Тому вгору в сенсі того, що мені просто по сходинках було потрібно тобто, піднятися. Це під'їзд, якщо от візуально дивитися прямо на картину, яку ми всі тепер не виконуємо зі своєї пам'яті, то з якого боку ваш під'їзд? Зліва. Одразу. Він відразу за це. Так, і моя квартира, і от моя квартира йде, ще одна, і далі будинку немає. Ну, і там доступу до квартир теж немає. Бо наступна від мене вона наполовину там, як я зрозумів, і ну, відсутня просто. Чи якось ви намагалися зателефонувати рідним, поки бігли? Спочатку ні, я просто побіг. Ну, якось часу телефонувати в мене не було, бо я знав, що я близько. Я вже знаю, що таке вибухи, коли поруч, бо коли працював в кав'ярні, там теж прилітало прямо ну, на ту ж вулицю і там вікна виносило. І я знав, що просто коли там щось вибухає, то зателефонувати це нереально. Ну, зв'язку тупо немає. Тому я просто знав, що треба бігти і все, і витягати. Але вони там налякані були, коротше, тобто, сиділи. Ви добігли до 8-го поверху, зайшли в квартиру, що побачили там? Перше, що відбулося, це я намагався відчинити двері. Бо вони сховались одразу ж в цей передбанник, або як це, я не знаю, як це українською. Там сиділи всі перелякані, там зять весь у крові, і вони не розуміли, хто прибіг. Бо, на жаль, від того, що ну, подих в мене перехоплений був, голос зірваний вже, я ну, просто не своїм голосом розмовляв, і їм здавалося, що це хтось до них ломиться, і вони ж не розуміють, що відбувається. Для них це було просто, вони сиділи, їх накрило склом, всіх повикидало з вікон, вони біля вікна були, з вікон у зал і в інший кінець квартири, і ну, у них повне нерозуміння, що відбулося. А я бачив вже, що ну, будинку по факту немає, ну, тупо частини будинку її немає. Я розумів, що треба виходити. Вони відчинили двері, затягли мене до себе, і я дивлюся, у мене зять, ну, він сидить о, там весь в крові, тримає полотенця, всі перелякані, там, ну, трусять.
одразу швидко почалося все з того, що виходьте, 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 будинок падає. Я їх ледь вигнав якось з цього приміщення, забіг у квартиру і перше було, що це схопити документи, хоча б якісь, бо я свої залишив. Я в той день забув вдома гаманець, а в мене там паспорт, картки і все. Схопив свій гаманець і подумав, треба захопити ще хоча б ноутбук сестри, хоч щось. Підбіг, а у нас столи біля вікна були. І з вікна я побачив там масштаб руйнування і масштаб трагедії, скажімо так. Бо коли потім рятувальники приїхали, трупи людей швидко сховали. А з вікна тоді, для мене ця картина виглядала так, що все вкрито. Я одразу помітив, що дерев, які я там завжди паркував свою автівку, і там була купа дерев. Зараз їх, начебто і не було нікого там, просто їх немає. Там, все було вкрите чимось. З гарного виду з вікна залишилось той момент просто якась кривалка картинка. Я не знаю, як це назвати. Таке. Зелену куртку запам'ятав. Там якийсь чоловік лежав в крові. А потім просто спускатись вниз. Я цю коляску свого племінника тягнув, вже, яка майже не працювала, вона розвалювалась. А племінник як? Я не знаю, як він вцілів, чесно кажучи, як моя мати вціліла. Бо вони стояли ось зал, вони стояли, як вони розповідали, біля вікна, балкону. Їх виконало там потім по меблі, я побачив, що їх через весь сервіс скляний, на них і вази падали, вся фігня. Він був на руках, скоріше так, все, у мами, і так, вона просто. Я не знаю, жодне його подряпане. На ньому жодне. Просто. Це, мабуть, материнський оберіг. Мабуть, я не можу якось це прокоментувати, бо сестра також більш-менш зціла, бо їй придавав дверима з балкону скляними, і лопнуло лише те скло, яке було не на ній. Тобто там далі. Але нозі дісталося. Але хоча б на місці, і тому дякую. І без перелому, я не знаю як. Потім хронологію продовжувати? Так. Всіх вивели спочатку біля будинку, потім я там більш-менш вімкнув мозок, сказав, далі йдемо. Йдемо до мене до бару, у мене там є аптечка. Перше, бо скорих швидких ще не було. Я кажу, зараз витягнемо осколки, і я там свою тітку повів, у неї в руках було осколки, взяв пінцет, там повитягали. У мене в цьому досвід є, тому для мене це нічого страшного не було. А ви можете надавати першу допомогу? Скажімо так, сам себе навчив. Я коли займався спортом, то сам себе трошки десь зашивав, скажімо так. Витягли ми ці осколки, там всі якісь розглублені. Приїхала моя двоюрідна сестра, це мати мого племінника. І вона там, в неї істерика, бо її чоловік був в лікарні з розірваним лицем, зрозуміло. Потім я пішов назад до будинку, просто подивитися, що взагалі лишилось. Згадав, що у мене подруга є виконанка. Вона мешкала в сусідньому під'їзді, куди влучила ракету. Вона, до речі, жива. І навіть кінцівки на місці, я не знаю, як людина теж з 8-го поверху, просто вона полетіла вниз з 8-го. У неї від хати взагалі нічого не лишилось. А як швидко її врятували десь вниз? У нас перший день там була різна інформація, що спочатку вона точно загибла, там через годину-дві була інформація, потім, що її знайшли, але без кінцівок, але це була виявилася інша якась людина. Мені дізналось, хто це. А вже десь о 10-й, мабуть, ввечері. Я точно не пам'ятаю, бо в мене декілька днів вони зараз змішалися. Єдине. Прийшла інформація, що вона жива, ціла. Лице буде зі шрамами, але від квартири нічого не лишилось. Документи згоріли, там техніки немає. Бусю начебто знайшли, але, на жаль, не живу вже. Але це через 2 дні сталося. Потім бабусі тепер немає. Але Єва якимось дивом вижила там, я не знаю як. Внутрішні органи, вони цілі. Лице і шрами, ми там вже завдяки волонтерам і завдяки допомозі людям, ми знайшли контакти косметолога, який сказав, що я можу це виправити. Він там до неї їздив, мені таку інформацію передали. І я не знаю, як жодного переламаних кісток немає. Не знаю, як.
Їй дуже пощастило. І ви ще писали про свого друга? Друг, так, він мій сусід. У нього повибувало наскрізь всі вікна, а він такий, ми з ним жартуємо, що ми мінімалісти, бо речі ми з дитинства працюємо, і речі ми самі собі купляли. Ну, те, що подобається, то й купляв. Потім почалась війна, на донати все йшло. І так сталося, що ось речей у нас обох мало, і коли ми щось правимо, то все воно сушиться. І він той день поправ речі. Ну, і там порозривало у нього тупо все. Там, мені передали йому одежу, я вже її віддав. Але квартира у нього теж зараз непридатна для життя. Там ще питання, чи будуть його частину, як і мою, теж зносити, бо ще невідомо достеменно. Бо наразі все ще сказали, що поки що заселятись туди не варто, бо, ну, по-перше, немає вікон. По-друге, комунікації там ніякої немає, дали тільки тепло, аби просто не відсиріла квартира. І ми не знаємо ще, чи можливо буде йому там мешкати після того, як знесуть мою частину. Бо, як кажуть, там плити по тріщини дали чи щось таке, я чесно не знаю. Зараз ваша родина знайшла прихисток тимчасовий? Ми зараз живемо з бабусею у неї. Так, тісно, але разом, тому нормально. Скажімо, я знаю, що волонтери зараз намагаються і розселяють так тимчасово хоча. Так, але ми вирішили, що ми не будемо займати тимчасові прихистки, краще вже так разом посидимо, бо є люди, у яких зараз, на жаль, взагалі там не лишилось, їм нікуди піти. І краще їм залишити місце, ніж займати самому. У нас така логіка просто. Пане Данило, а ви коли проговорюєте цю історію, хронологію, вам стає легше? Чи вам хочеться забути? Звісно, це хочеться все забути. Та я насправді, я розумію, що це варто проговорити, аби люди просто знали, розуміли, що це таке. Бо, на жаль, деяким здається, що, та квартира під знос, але все живі. Всі живі. Так, це головне, що всі живі, але, це просто картинка перед глазами залишається. Ти не розумієш, що відчувати в цей момент. Ти просто пам'ятаєш, я не відчуваю ні страху, там, якогось, ні паніки. Я просто якось сам собі перед фактом поставив, так, тепер у мене немає житла. Ну і все там, узять, а будуть там шрами на лиці, на обличчі. Окей. І все, що мене хвилює наразі, це що робити далі, прості питання. І як воно буде. Коли цю історію, я не багатьом її розповідаю так, як зараз, і слава Богу, я просто написав пост, і там кому цікаво, вони заходять, вони читають, вони розуміють коротко, що це за історія. Близьким моїм друзям, там, тому ж моєму сусіду Ніку, це мій найліпший друг, я йому, звісно, розповідаю більш подробно, там, що я відчував, бо це близька мені людина, я можу з ним спокійно спілкуватись, ми там обговорювали це, до того ж він пережив те ж саме буквально. Теж на роботі був, він теж бармен. Він вас розуміє краще. У нас просто однакова історія майже з ним. І тому, з ним простіше. А ось коли там незнайомі люди, коли мені пишуть, звісно, я їм відповідаю, я там стараюсь дуже сильно, бо я розумію, що мені допомагають і дуже сильно зараз. Але ось недавно була ситуація, просто сиділи вже з друзями на лавочці на вулиці, бо йти тепер було нікуди. Просто сиділи, спілкувалися, і до нас щось такі випивші хлопці почали питати, а що ви думаєте по поводу цього всього? Що там сталося? Я просто подивився, я довго мовчав, кажу, ми там всі жили. І вони такі, і що зараз, і що зараз? І починається оце. Я не бачу цьому сенсу. Нащо тобі питати? Якби тобі було цікаво, ти би вже там пішов, як я ходив би, розбирав завали, я не знаю, там людей там забирав, вивів би когось, допоміг якось, створив би банку там собі, своїм друзям постраждалим, а ти мені розповідаєш, що там друг, так займи справу. Зроби історію, створи банку друзям, не свою, просто ще їм, допоможи чимось. А не ходи і допитуй у людини, як вона себе почуває. Я три дні не спав.
ну, мені було трохи не до того, щоб розмовляти з п'яною людиною і розповідати їй, там, як я себе почуваю. Ну, погано. Я не знаю, що мені ще відповісти. Ну, я точно не радий. Хоч і посміхаюсь, бо в мене трохи такий принцип. Я краще буду посміхатись, ніж плакати. Мабуть, Леся Українка, так в дитинстві трохи в голову запала. Ну, якось так. Скажіть, як можна вам допомогти? Якщо хтось з наших глядачів зможе і матиме таке бажання допомогти вашій родині? Наразі ми збираємо просто кошти, бо, на жаль, техніка все ж таки постраждала. Ви тоді мені після ефіру надішлете картку, добре, ми її розповісти. Ще прохання, там місце моєї праці зараз створило для мене сайт, і там розмістили, ну, історія сама вона є. І там банка ще дівчини, яка постраждала також, є виконавкою, і Ніка Кірімова. Це, ну, близькі люди, яких я знаю просто особисто, і у них там є ще свої знайомі в цьому ж будинку. Просто я їх не знаю. І там, як би вам не здавалося, що збираються кошти там тільки цим людям, ні, ми все одно одне одному потім перекидуємо, ми там між собою допомагаємо. Бо у всіх однакові умови зараз у нас. І я просто не став збирати за всіх, я створив декілька, ну, умов їх створити, свої банки, і ми це розмістили, бо я розумію, що у людей буде багато питань, якщо, а що ти там за всіх збираєш? У нас є такі. Тому там я краще залишу, мабуть, посилання на сайт, там все дуже просто, там одразу все можна прочитати. Там просто є виконанко і Нік Керімов, і їм також дуже важливо і потрібна зараз допомога. Бо в мене хоча б є прихисток все ж таки. А от що з Євою, я навіть не знаю. Ми вам дуже дякуємо, що ви нам це розповіли. Ми розмістимо обов'язково ці всі картки на наших ресурсах, так, медіахолдингу відкритий. Чого б вам хотілося сказати наостанок? Можливо, побажати щось українцям, дніпрянам? Українцям я би хотів подякувати, по-перше, бо дуже сильно допомогли, я навіть не очікував. Я коли сам волонтерив на початку війни, там катався дуже багато по місту. Ну, нас було справді спочатку дуже багато, а потім все менше і менше людей. І я якось останній час думав такий, ну, сталося це, я думав, що буде якось все одно людям. Ані дуже багато людей написало, дуже всі хвилюються, переживають. Там, ну, допомога колосальна насправді. Ну, це нічим не можна порівнювати. І я би хотів, щоб, мабуть, ми всі надалі такими лишались купкою такою людей, які допомагають один одному. Бо це насправді підтримує. Якби цього не було, я не знаю, я в розпачі сидів просто так, ну, справді, набагато легше. Люди по-справжньому цікавляться, як ми, як зараз, там, чимось допомогти. Деякі знаходять навіть своїх приятелів там з інших країн, розповідають їм історію, мені писали. І, ну, це просто чудово, це допомагає українцям зараз сильно розголошувати ситуацію світу, все одно ж треба пояснювати, нагадувати. Ну, це не якийсь там фільм десь далеко. Ти живеш в Європі, в Польщі, наприклад, а поруч з тобою країна, в якій йде війна. Ну, це не фільм, це не десь там нереальність. І людям з інших країн треба це нагадувати. І завдяки тому, що у людей, у яких є друзі, там, наприклад, італійці, там, поляки, вони їм пишуть, вони спілкуються зі мною, вони розуміють, що це реальна людина, це відбулося, треба допомагати. І вони одразу питають, чим допомогти, там, як приїхати, які волонтерські фонди, і кого ти знаєш особисто. І через мене я там відправляю людей, там, кажу, тут є волонтерський фонд, ось сюди можна звернутися. І це реально круто. Ну і хочу, зараз буде, мабуть, прозвучить трохи дивно, але все одно хочу подякувати нашій ПВО. Бо я розумію, ну так, це сталося жахливо, але я розумію, що могло б бути ще набагато гірше, якби, ну, нас не захищали. Так. І я впевнений, що в майбутньому наше ПВО стане ще краще, коли нам прийде все ж таки багато зброї, багато захисту. І я впевнений, що наші майстри, вони, як тільки у них буде достатньо ресурсів, вони взагалі зроблять так, що жодної ракети в нас більше не потрапить. Я просто в цьому впевнений. Так, ну а поки що якось тримаємося, боремося, живемо одним днем. А це насправді раніше звучало абсурдно, а зараз
От дніпряни це більше розуміють. Я дуже дякую, що нам розповіли. Я нагадую свою історію і нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Данилом Різуном, постраждалим від ракетного удару на Перемозі. Данило нам розповів свою історію. Якщо ви маєте можливість і хочете допомогти родині Данила і також іншим постраждалим, то дивіться, будь ласка, на наших ресурсах, на нашому сайті Open TV Media детальніше і реквізити, і всю інформацію. Не лишайтеся байдужими. З вами була Анна Грабунчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».